Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому кліматичні пояси розміщені симетрично щодо екватора. Клімат на поверхні Землі змінюється від екватора до полюсів. Внаслідок зонального розподілу сонячної енергії та руху повітряних мас на земній поверхні виділяються кліматичні пояси з різноманітними типами клімату. У кожній півкулі виділяють 7 кліматичних поясів, 4 з яких основні та 3 – перехідні. Вони відрізняються один від одного температурними умовами, повітряними масами та особливостями руху повітря в них. До відома, кліматичні пояси – це величезні території, у межах яких основні показники клімату майже не змінюються. Тип клімату – це стала сукупність кліматичних показників, характерних для певного періоду часу і певної території. Кліматичні пояси розміщуються зонально, що пов'язано з впливом сонячної радіації. Назви поясів відповідають їхньому географічному положенню. У межах кліматичних поясів виокремлюють кліматичні області з різними типами клімату. До відома, кліматична область – це частина кліматичного поясу, для якої є характерним певний тип клімату. Основні кліматичні пояси – це зональні пояси, у формуванні клімату яких бере участь один тип повітряних мас. До основних кліматичних поясів належать екваторіальний, тропічний, помірний, арктичний, антарктичний, які повторюються в північній і південній півкулях. Перехідні кліматичні пояси – це зональні пояси, у формуванні клімату яких беруть участь два типи повітряних мас. До перехідних належать субекваторіальні, субтропічні, субарктичні і субантарктичні кліматичні пояси. До відома, аридний клімат – це сухий клімат на території, де випадає менше ніж 25 см річних опадів. Найсухіше місце на Землі аж ніяк не Сахара, а регіон в Антарктиді під назвою Сухі долини. Ці долини майже повністю вільні від льоду і снігу, оскільки волога випаровується під дією найпотужніших вітрів, що досягають швидкості 320 км за годину. У деяких районах цього регіону дощів не було вже 2 мільйони років. Кліматичні карти допомагають розібратися в складних питаннях утворення і розміщення кліматичних поясів на Землі. Працюючи з картами, ви зможете отримати дані про основні елементи клімату. Температуру, опади, атмосферний тиск, переважаючі вітри, кліматичні пояси й області тощо. Оскільки кліматичних елементів багато, то існують різні види кліматичних карт. Іноді на карті зображено один елемент клімату, наприклад, розподіл опадів, а іноді декілька. Кліматична карта допоможе вам скласти характеристику клімату будь-якої території. Зручним інструментом для порівняння типів клімату є кліматичні діаграми. До відома, кліматична діаграма або кліматодіаграма – це графічне зображення особливостей клімату певної місцевості. Кліматодіаграма є графіком з 12 вертикальних смуг за кількістю місяців, номери або початкові літери яких підписуються внизу. Зліва зображується шкала температур, справа – шкала кількості опадів. Ці шкали задають вертикальний масштаб. Точки середніх температур з'єднують лінією. Лінії проводять у вигляді кривої. У процесі аналізу клімату дослідники можуть виконувати два завдання – побудувати за текстовими даними графічні, візуальні матеріали,
та за даними графічних матеріалів скласти словесні описи. Обидві навички однаково важливі. Дослідження вчених доводять, що впродовж тривалої історії розвитку нашої планети її клімат неодноразово зазнавав змін. Потепління змінювалися з сильним похолоданням і зледенінням великих територій. Зараз на Землі на 1,1 градуса за Цельсієм тепліше, ніж наприкінці 1800-х років, і тепліше, ніж будь-коли за останні 100 тисяч років. Минуле десятиліття з 2011 по 2020 роки було найтеплішим в історії, і кожне з останніх 4 десятиліть було теплішим, ніж будь-яке попереднє десятиліття, починаючи з 1850 року. За даними дослідження Інституту світових ресурсів, найвищий ризик посух у світі наразі мають Молдова та Україна, навіть порівняно з країнами Північної Африки та Азії. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому кліматичні пояси розміщені симетрично щодо екватора?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!